Пошта – це основний інструмент кооперації в IT-спільнотах, в бізнесах. Тобто це то, як менеджери взаємодіють зі своїми працівниками. Хоча, якщо ви запитаєте, тут же ж інше таке провокативне запитання, а може месенджери, а може там Телеграм і так далі, я вам скажу зразу, ні, бан. Як це краще подбати і забезпечити нормальну безпеку пошти, і головна річ усвідомити, що в пошті в тебе зберігається. Багато керівників просто без поняття, яка цінна інформація в них зберігається в їхній пошті. А в пошті зберігаються проекти, в пошті зберігаються плани, в пошті зберігаються презентації, роудмапи, плани на майбутнє. В пошті взаємодія з іншими державними і недержавними, і приватними організаціями. Всі контракти, договори, списки в більшості передаються поштою. І для зловмисників компрометація як одного поштового акаунту, так і цієї всієї системи – це фактично експлуатація довіри.